З одного боку, Рада проголосувала цими днями про подовження на рік закону про особливий статус Донбасу. А з іншого боку, ми знаємо, що в міжнародний трибунал Гаага, це кримінальний суд міжнародний, він почав справу України. І там Майдан, там Крим. Ну, якщо з Майданом і Кримом більш-менш все ясно, то там Донбас. І от там є проблеми з цією частиною. Тому що вони вважають, що частково цей, вони про це офіційно говорять, цей конфлікт міжнародний, отже конфлікт з Росією, чи війна з Росією, яку ми так і назвали, на жаль, війною. І частково це гібридний конфлікт громадянський всередині країни. І якщо це так, якщо у нас не був прийнятий військовий стан, то тоді можуть бути проблеми у українських військових, у членів добробатів, от з огляду на те, як це трактує Міжнародний кримінальний суд. Що з цим маємо робити? Те, що робила фракція Радикальної партії в минулому парламенті. Ми не ратифікували Римський статут, і ми робили все для того, щоб він не був ратифікований. Чому? Тому що ратифікація Римського статуту і приєднання України до Римського статуту і як однієї з країн-членів Міжнародного кримінального суду приведе до того, що на лаві під судних будуть сидіти українські військові, яких російська агентура чи будь-яка інша країна, Сербія чи якась інша сателіти Росії, будуть звинувачувати у військових злочинах. Це буде аналогічна історія нашого нацгвардійця Марківа, якого пов'язали в Італії, і 2,5 роки цей хлопець відсидів по брехливих показах тільки за те, що він не мав честь і совість захищати Україну. Тому коли я бачу сьогодні переможні реляції нашого Міністерства закордонних справ, інших державних установ. Як чудово, що прокурор Міжнародного кримінального суду визнала кейс України таким, що підлягає розгляду. Для мене це показує тільки одне. Або вони круглі ідіоти, або вони агентура Москви, які просто не усвідомлюють наслідків подальшого продовження цих процедур. Тому український парламент в жодному випадку не повинен ратифіковувати статут, Римський статут, яким визнається Міжнародний кримінальний суд, і не долучатися. До речі, Росія, яка вчиняла військові злочини в Чечні, в Дагестані, в інших своїх республіках, коли убивали своїх же громадян. Вони не є учасниками Римського статуту, вони його не ратифікували, і вони не є учасниками Міжнародного кримінального суду. Сполучені Штати не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тому що військовослужбовці, американці по всьому світу. І якщо вони визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, будь-хто, будь-яка країна зможе переслідувати і засуджувати американських військових. Так от американська влада своїх військових захищає, а українська влада аплодує рішенням Міжнародного кримінального суду. До речі, прокурор, яка про це оголосила, вже йде у відставку. І я підозрюю, що це рішення їй було не випадковим, а промотивоване. Українська влада повинна захищати своїх військових, щоб наші військові знали, що вони захищають Україну і користуються підтримкою влади. А якщо українська влада здає військових і підставляє їх під міжнародний трибунал, що після закінчення служби в армії через 10-15 років нашого військовослужбовця затримають десь на відпочинку в Арабських Еміратах, в Турції чи у Польщі за те, що він 15 років тому захищав Україну, ну хто буде захищати Україну? Який військовослужбовець піде на фронт захищати, коли через 15 років його за це будуть десь переслідувати? Захист країни – це обов'язок кожного громадянина, а не злочин. А сьогодні наших військових хочуть звинуватити у тому, що вони захищають країну.